У Кропивницькому у музеї мистецтв відкрили виставку картин «Хроніки перемоги» черкаської художниці Ольги Курської. Виставка налічує 57 картин. Всі вони на воєнну тематику. Виставка вперше була представлена глядачам 6 грудня до Дня Збройних сил України 22-го року, кількості 46 робіт в Черкасах. Кропивницький – шоста зупинка виставки. З моменту першої презентації до виставки додалися ще 11 картин. У планах художниці продемонструвати виставку у 24 обласних центрах, зокрема у звільненому Криму. Написані картини ілюструють події сьогодення, трагічні моменти, а також моменти єднання української нації. Робота називається «Народний байрактар», написана в ті часи, коли Притула збирав на перший байрактар. І моя учениця маленька прийшла, пригостила нас всіх черешнями і розповіла, що вони з бабусею нарвали черешень, понесли продаватись на базар і кошти, виручені від продажу черешень, віддали Притулі на байрактар. Таким чином шматочок байрактару складається з черешень моєї учениці. Одна з моїх улюблених робіт, хоча в мене майже всі вони улюблені, не знаю, які можуть бути не улюблені, про телятку. Це картина зроблена за мотивами реального відео з Харківщини, коли під час окупації Харківщини люди вивозили в своїх «Жигулях» найцінніше, що в них було. І з цього найціннішого вони обрали не побутову техніку, не якісь дорогоцінні речі, а вони обрали телятку і вивезли з окупованої території телятку. І тому ця робота називається «Разом і до кінця». Це про мужність, відповідальність, турботу про ближніх і про любов. Гість виставки поділився враженнями з журналістами CBN. Для нього ці картини є повчальними для підростаючого покоління. Це треба закарбувати в пам'яті. Дійсно, дітям треба донести. Їм треба зараз не заборонити, а навпаки виховати їх з розумінням, що є правда, що є зло, і що українське – це чудово, але не забороняти, а навпаки виховати націю українців справжніх, свідомих, щоб вони надалі не робили цих попередніх помилок наших батьків, наших дідусів, а творили свою Україну, свою історію. Виставлятимуть картини у музеї мистецтв до кінця серпня. На День Незалежності авторка планує відкрити виставку у Мукачеві. Я кожного дня не втомлююсь дякувати Збройним силам України, повітряним силам Збройних сил України, ДСНС, медикам, волонтерам, енергетикам і всім українцям, які боронять нас, і ми можемо завдяки ним тут сьогодні стояти. Тому я вам всім дуже дякую. Богдан Шевченко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.